військові моряки зі складу окремого річкового дивізіону протягом року відточували свою майстерність. Я особисто спостерігав та був причетним до підвищення їх ефективності. Внаслідок цих дій утворилися нові мобільні вогневі групи, які боронять українське небо у північній операційній зоні не тільки на суші, а й на воді. Точно знаєте, що жодна ворожа ціль не має потрапити на наші військові та цивільні об'єкти. Низький вам уклін і щиро дяка за те, що ви щодня, заступаючи на бойове чергування, бороните українське небо, не залишаючи шансів ворожим цілям поцілити на наші об'єкти. Хочу відзначити вас за ваші подвиги, які ви вчинили нещодавно по збиттю ворожих цілей. Слава військовим морякам! Слава Збройним силам України! Рухаємося далі! Разом переможемо!